Сину і Духу Святому, як було веку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. о Марія, без страху перша роду, Раду шукай, і за тих грешних, хто тобою поражає, особливо за хворих і канаючих. о мой Єзу, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі до неба, і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна твоя милосердність. Таємничка 5. Укоронування Найсвятішої Панни Марії Нєві. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Я была с веку, теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. Молись за нас, кто тебе раду шукает, и за тих грешных, кто тобой поражает, особливо за хворых и канающих. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна твоя милосердність. Твоєї обороні віддається. Святая Богородица, у наших потребах не поражай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, Пани наша, опекунка наша, зутешальница
Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятник, он и святейшая Панна Мария, что ничто не избиралась, а покинула того, кто до тебе утешает, тебе на допомогу кличет. Твоей опеки просит, где ты, наверное, отклённые, да тебе, о Панна над Панной, и Мати наша, имкнемся, да тебе приходим, перед тобою грешные плачут и стоим. О Мати Слова, не погоржай словами нашими, але почуй їх ласково і вислухай. Аминь. Дякую всім за супольну молитву. Калі ласка, на ўваход будзе спеў нумар 309. Пан неба, пан свету, пан всего, что будет, пан неба, пан свету, пан всего, что здарится. Пан неба, пан свету, пан всего, что будет, пан неба, пан свету, пан всего, что здарится. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Аминь. З вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, Христи, читай. Триваємо вже наприкінці літургічного года, вже 33 неділя звичайного періоду, яка нас уже керує думками до апошніх часов, до другого прийстя Ісуса Христа, якби заключаючи народження першого та прийстя, ніби взяття, у ніби шестя Пана Ісуса і у святого повторного прийстя наприкінці часов. К тому ж літургія слова буде переповнена оповіданням тим, що нас чекає, і спосіб це має бути. Хоча, услуховуючися в це слово, в першу чергу ще раз собі усвідомити, що це наше велике таке покликання до слушності з Богом, до вічності, до якої Бог кожного нас кличе. І прагне этого нашего збавлення. Как годно удельничать в этих святых таємницях, стане у правді переходами, перепросами в все наши грехи и праві. Как могли с чистым сердцем скласть это наисвятейшее. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Твоей. Пане Боже, Владыко небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранко Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвале Бога Отца. Amen. Эту святую мшу отправляю Сонце, молодость сейчас в житті вічне, для святой памяти Ришарда, в 6 годину смерти. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы с радостью Тебе служили, бо только у самоотданном служении Тебе, Створителю всего добра, мы можем знайти тривалое и полное счастье. Раз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог про усі веки вечные. Читання книги пророка Даниэля. Повстання у той час Михал, князь великий, який стоїть для оборони синов народу Твоєго. І надихи тяжкий час, якого не було з того моменту, коли почали існувати народи, аж до этой пори. І в той час бавиться народ Твой, кожний, кого знойдуть записаним в книзі. І многие з тих, хто спить у пилі земним, обудяться, одні до вічного життя, другі на вічну ганьбу. І тие, хто мудрий, будуть взяті, як світило небосхилу, а тие, хто навушений в многих справедливості, як зорки на вічну вічність. Тебе это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Закривай
полнота радости перед тобою, вечное счастье, правоуч тебе. Читання послання до Габреїв. Кожен святар щодня стоїть у служенні і шмат разів приносить одні і ті ж офяри, які ніколи не можуть знищити грехов. А Ісус Христос, принесши одну офяру за грехи, завсёды сел праворуч Бога, чекаючи того часу, коли вороги ягони будуть покладені, як подножі ног ягоних. Бо і он одною офярою назавсёды зробив досконалими тих, кого освячають. А де є пробачення грехов, там уже нема офяри за їх. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія погодне Марка. У той час Ісус сказав своїм учням: у ті дні після того утиску засміться сонце, і місяць не дасть світла свого. І зорки будуть падати з неба, і сили небесні похиснуться. Тоді убачать Сина Чоловічого, який буде йти на облаках з великою силою і славою. Він пошле тоді ангелів своїх і збере вибраних своїх від 4 вітрів, від краю землі до краю неба. Вчитеся на прикладі смоковниці. Коли галинка її становится уже мягкой и распускается листья, ведаете, что близко лето. Так и вы, коли убачите, что отбывается лето, ведаете, что близко ён, призяра. Сапраўды кажу вам, не мине поколение гэтае, поколе не отбудется усё гэта. Небо и земля проминуть, а словы мои не проминуть. А про день той, альбо годину, никто не ведает. Ни анёлы в небе, ни сын, а только Отец. Это слово Пана. У те дни після того утиску засміться сонце і місяць, не дасть світла свого, і зорки будуть падати з неба, і сили небесні похиснуться. Главное, Христе, браты и сестры, у житті чоловіка є вельми шмат різних страхів. Ну, чого чоловік боїться? Напевно, боїться хвороби, боїться терпіння,
nawet nie wiedziałem, jak siebie będziemy powodzić, kiedy doświadczeń, właściwie mocno na doświadczenie, nie widać Boże na przykład. Boimy się nieupewnienności, może zdrady, boimy się po prostu, nie wiem, nie будуть lubić, nie zauważyć. Одним z takich strachów na pewno to tak samo strach śmierci. Niby człowiek młody, zdrowy, i to spokojnie, конечно, może na koniec śmierci rozmawiać. Ale ta rozmowa o tym, że jakby mnie nie dotyczyć, bo to jeszcze rzeczywiście dalekie, mnie nieznane i nie wiadomo, czy przyjdzie. Jeszcze pełnicie. Z tego czasu, kiedy może to już po się, gод za годом приближается, człowiek znowu może starać się nawet nie rozmawiać na tę temu, a inaczej nie думать, nie zatrzymywać. Ale z innego boku, kiedy ja odczuwałem taki spokój, kiedy tych strach wychodzić, no choć kiedy nie wiem, markowości pogląd sobą, to komu my dowierają, kim mają upewniność, что не подглядишь, что им завсёды вести будет. Это добро проявляется в самом служенском житии. Это такая правдивая згода с служенными, допомога один другому. Это великая эмоция, сила. Коли спруди вже тоді нема такого великого страху, навіть коли вельми тяжко. Повідаємо, що хтось поруч со мною є. Чоловік чує себе спокійно тоді, коли має певне забезпечення, так само матеріальне, коли відає, що відкладено, так само на чорну годину, коли навіть щось таке може прийти нечакане, то я впевнений, що є там щось забезпечення певне. І це так само, але напевно найбільше чоловік відчуває спокій. Найбільше відходять всі страхи, коли чоловік відкриває, познаває і досвідчує в своєму житті Бога. I ten człowiek nie zrozumieje i nie doświadczyć, póki nie przeżyje. I on nie będzie nawet mieć świadomości, naskолько życie mogło być innym. Aby on odkrył prawdziwego Boga. Nie tylko Boga, jakiego my wiemy, скажем, rozumem poznajemy, to znaczy, że to jest, ale Boga, jaki konkretnie wpływa na moje życie. Boga, jaki konkretnie dzienniczy. Бога, якому я довіряю, були і клопотяться за мене. Це вельми важливо. І це так головне, вельми важливо так само в контексті тих слов, які ми сьогодні чуємо у тих читаннях, у сьогодні других словах. Почуємо ми про ті останні дні, про певні з'яви, які мають відбуватися. Сонце засміється, місяць, зорки будуть падати, ще щось катаклізм різне. Що те, що z jednego boku, kiedy nawet nie tylko zakrywaca, na pewno napełniło człowieka strachem. Bo już tam się będzie odbywaca, co tutaj ze mną. Jednak poglądajcie, w tym musimy, Bóg nas nie покидає z tymi duмками tylko, a pochłośnie w apokalipsie, a pochłośnie w tych czasach. Ale wiemy konkretnie говорить o tym, co ma stać. I mnogie z tych, kto śpić u pyli ziemnym, obudzиться do wiecznego życia. Kto mądry, будуть зясти świeciły niebieskie, a tych, kto nauczać mnogich sprawiedliwości, jak zorki, na wieczne wieczne. Wiemy konkretnie, Bóg pokazuje, że nie chce nas nastraszyć, nie chce nas, żeby nic przepaniali się i powiedzcie tak czasami dziennie przed sekty. Mechanizm jest prosty. Trzeba zastraszyć się tym, że przedstawić nam od Boga może w takim świetle, że on takie ruki zacieraje i czeka, kiedy żeby człowieku nam dołożyć, kiedy to będzie opróczny ten sudny dzień. I jedyne, że spasienie, to zbawienie to u nas, choć u nas tam. I jeszcze najlepiej, kiedy wielmi mało takich miejsc tam zostało się, śpieszać się. I to w takim kontekście pokazać, że włoś jak nie, no to musisz być u strachu. I jedynym wyjściem, no to my. Widzicie, że Bóg chce niczego się inaczej. Koniecznie pokazuje to, że to ma być wynikiem tak samo pełnego może strachu i słabości człowieka. Ale nie покидamy nas w tym musimy. Говорить, że każdemu z nas jest nadzieja.
Для кожного з вас я маю конкретне пропанову. Я для кожного з вас приготував ту дорогу. Я хочу, щоб ти пройшов. І пройшов ти мене. Наверное, це вельми важно. Ну але добре, ми якби це почули, може, сьогодні, і почули, що далі можете робити. Видите, сьогодні, думаю, що вельми такий час худкий. Знаєте, що завжди не хапає на часу. І це такі, напевно, епоха гіперактивності. Завжди кудись ти біжи, щось ти робиш, не поспіває, не стовно, бо не хапає на часу. Видите, может было здаваться, что мы завсёды в чуванні. Вы знаете, что мы так моцно забеганы к усім, что мы точно не спим на выходе. Однак правда про наше духовне життя, про нашу бачення себе, правда зовсім інша. Бо вельми часто сучасний чоловік, це той, який, можна сказати, що на літаку, у сні, таким забиттям. Ніби що робить, направду, і докладно, коли проаналізуємо наш план дня, то, що ми за тиждень поспіли зробити, то може бути це вельми шмат. Але питання, чи ми справді люди чування, чи ми в цьому всім не улітали, чи ми не забиті в цьому всім, бо то, що ми навоколо щось робимо звонку, це не значить, що ми духовно чуваємо. Що ми докладно ведаємо стан свого життя, оцінюємо його правдиво і ведаємо, що нам робити далі. Бо може так, що ми просто так ось живучи в цьому всім, прийде до того часу, коли вже не буде можливості нічого змінити. Бо міняти своє життя тут і тепер, в цю хвилину. Бог, який дає нам можливість, який повний милосердя, який кожен раз чекає кожного з нас. Як ми прийшли тут фізично, конкретно, дійшли в це місце, досвідчили це любові. Як ми у нашому щоденному житті думками, коли не фізично, не ногами сюди прийшли, нема можливості, то думками були в цьому місці. Це значить, були сповнені, які вони конкретно правильні на цій зустрічі. Ми обуджалися, як ми були людьми чування. Це вельми важливо. Бо ще та підрихтовка, це той час, який нам дадений. У Дона Феррара є оповідання, ми вже читали про короля і блазна, шута. У короля був блазн. Якого король любив, ну, відомо, він його бавив, сміявся з його десь, він там щось видурнявся перед ним, ну, відомо, як-то розвеселити короля. Ну і, відомо, як король з такою трошки прив'язаністю, але з такого боку такою звисока, з високості, якби відносився до його. І колись, так шуткуючи, дав йому скипетр свій і каже: даю тобі скипетр як найзложкому дурному чоловіку в світі. І тримай його при собі, аж до тієї пори, поки не знайдеш дурніше від себе. На цьому скончилося. Пройшло пару год, король это захворел. Ну и захворевший уже разумеет, что помирая, что силы уже доходят. 10 об одной при размове с этим блазном, ну и начинаем казать: ведаешь, я отходжу. Ну, ты нас питается, ну, насколько отъезжаешь? На тиждень, на месяц, не кажа, выезжай на всю життя. Уже не вернуться больше. Но это ты нас питается: слухай, король, а ти подрихтувався до цього подорожжя? Ну і тоді ти скаже: ні, слухай, ну не подрихтувався я. Ну і тоді блазень достає скипетр, дає, король каже: ну, бери його назад, свій скипетр, знайшов дурніше за себе. Ти вирушаєш у далеке подорожжя, з якого вже не вернешся, але до його не подрихтуване. Звісно, це оповідання в контексті спробуйка нашого нашого шляху гэта життєвого. Ми ще з вами так само в тих подорожжях. Уже так направду йде до перемоги. Питання, чи ми подрихтовані до його. Ми маємо з собою те, що нам не потрібно, як ми не заблукали, як ми дійшли до місця, до якого йдемо. Бо коли ми пусті, коли ми нічого з собою не маємо, не подрихтовані, то, на жаль, можемо якось таке дурніше за всіх у світі. Бо вибираючися, ідучи, маючи свідомість, куди ми йдемо. Бо кожен з нас тут присутній, думаю, докладно розуміє і веде, куди ми з вами йдемо.
Чого ми хочемо сягнути? Питання, чи ми до цього підготувалися? Чи ми готові пройти це подорожжя? Чи ми знаємо, який спосіб, що нам до цього потрібно? Костел и Бог, вот так вот, про костел не словно нам показывает это то, что нам потрібно. Збирає такий заплечник для нас, яким кладе і гэта. На жаль, не чоловік просто этот заплечник погибает, бо здається, що він затяжкий. Що він тяжкий, може без його буде простей. Без наказів Божих, без сакраментів, без якогось такого намагання, без молитв, того часу, якого Богу присвячає. Може би так здаватися, що ось як без його ухудшення надойду, але це обман. Без гэтага забезпечення, направду, прийде час, коли ми заслабіли. Направду, вже далі не зможемо йти. Тому просим Ісуса Христа, щоб ми відчули в першу чергу тим, що Він до нас керує, таку певну надію. Тим, що то, чим в апошні часи апокаліпсиса, які сьогодні ми читаємо, це не має наповняти нас таким страхом, але в першу чергу майте собі надію, що Бог ніколи нас не кине, і що це не буде нашим досвідом, нашим досвідом буде луч над ним, що ми будемо як зорки на вічну вічність святити разом з Богом. Амінь. Визнай нашу віру, віру в одного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго башного и небашного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба, и условился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворушайца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Одобрены надеей вечного життя, узнесем наши молитвы до Бога, и прагне счастья усіх людей. Молимся за святый костел, оповещал людям надею збавлення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує народами, воплотилися в соправдном супокої і згоді в своїх державах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка удільничав в занятках по релігії, а використала можливість наблизитися до Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за ахвяру розних шкодних звичок, щоб вони знайшли в собі і у своєму окруженні сили, потрібні для супротистояння древним впливам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, чтобы волховники оберегали их от усердия небеспей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливо способ, что памяти вышел, дошел свою годовину смерти, как добрый Бог принял в супорности избавлен. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И молимся за нас, тут собранных, как мы распознали в Божьем Слове шлях на выражение наших штоденных проблем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы и учини, как мы умели принять свою допомогу. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 327. Господи,
молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру, примет Бог, а Отец Всемогутнего. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Ласкавый Отче, нехай ахвяра, якую мы Тебе складаем, научись нас жить для Тебе, и да поможе нам досягнуть вечного счастья. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Гору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа. Раз Христа Пана нашого. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит во имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Освяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, вдосконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічні, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и пречистым Абраамом, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які з протыку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса
Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе Божий всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усі веки вечные. Отримаємо Духа Святого, і нас учинив дітьми Божими. Тому осмілюємося казати. Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокоїть душу нашу, допоможи нам у милосердності Твоїй. Щоб ми були завжди вольні в греху і заховані до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії. Христе, збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Ісус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Впрочем, не зважай на грехи наши, на віру костела Твоего. И будь ласкаво, згодно с Твоей волей, дарайте супокой и едность. И живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Господь побери на собі попічити. Щасливе покликане на вечеру Євону. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Саправды кажу вам, усё, чого б ви не просили у молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам дадено. Спел номер 23.
спел номер 338. На честь Пана заспяваю, й он м'яне наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне добром. Загадив скалами, у отцоває душу, свідчення Пана вірное, яно дає мудрость прости. На честь Пана заспяваю, й он м'яне наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне добром. Загады Пана справедливые, и радуют сердце, на Господа ясных просветляє очи. На честь Пана заспяваю, й он м'яне наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне добром. На честь Пана заспяваю, насичає й он м'яне Молимся. Боже, взмоцнены сакраментальными дарами, покорно Тебе просим. Как евхаристичная хвяра, якую Сын Твой нам наказал складать, на успомин об ним. Повеличил нас любовь до Тебе и до ближних. Раз Христа Пана нашего. Послухайте душпасторських об'явок на 33-ю неділю звичайну. По-перше, щиро всім дякуємо за супольну сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто вам потрібно, на керування, за керування, за квітки, які керували так само на проводження нашої каплиці і всіляко оказану допомогу. Дякуємо щиро за ахвяри, які складаються на будову нашого костюлу, завжди після святої можна буде це сьогодні вчинити. Особливо хочу подякувати всім за допомогу в плануванні бавивших святих, які сьогодні відбуваються у 15:30, уже початок, після 15 годині. Хто хоче удільничати, ласка, запрошуємо в Журбовний костюл, робити реєстрацію, ну і запрошуємо на супольну сьогоднішню забаву, яка відбудеться в Журбовному костюлі у тих довольних помешканнях, довольних салах. Будь ласка, ушануйте один, хто буде вибиратися, туди 15 годин здесь мша святая, так заховати відповідний супокой і не перешкоджати людям, які будуть молитися. В этом тижні у літургії ми відзначаємо у середу, 21 листопада, успомін аквірування на святейшей Анни Марії. У четвер, 22 листопада, успомін Святої Цицилії Анни Мучениці, яка з'являється заступницей, опікункой костюмної музики. Тому в цей день будемо молитися в особливий спосіб за тих, хто допомагає нам у проведенні наших божеств, літургії, отвечання
wszystkich naszych organistek, chory, dzieciacze, młodzieży i dorosłych. Temu zapraszają u czwartek na wspólną modlitwę, będziemy modlić samą waszej intencję. Wszystkich potrzebnych łaskaw, a w tym Cecylia dopomagała raz to, co czynicie, oświadczać i dojść do zbawienia. У суботу, 24 листопада, успомин святого Андрея Флага, святого его поплечника, мученика, это мученики з В'єтнаму. Кожну середу і п'ятницю на протягу всього листопада перед вечорами Святої Мши відбувається набожество наших близьких померлих. У 18:30 випомінки і віночок до Божої милосердності. Всіх вас запрошую на нашу молитву за наших близьких померлих. Наступная неделя, 26 листопада, это урочистость Пана нашего Иисуса Христа Валера, четверга, опошняя неделя звичайного літургічного періоду. Урочистость Христа Валера – это так само наша титулярная свята нашего монашеского ордена, так само просим молитвы в этот день за всю эту нашу монашескую супольность, развивалась, да, новых и святых покликов. И уже традиционно сборы ахвярования в этот день будут призначаться на потребы духовной семинарии, формирования новых святоров, самых ведомых из нашей парафии, ее склеры, тем больше захочу такой ахвярности, почуть отказность за будущее нашего костела. Все такі ogólne, takie objawy, no jak zawsze zapraszam każdego wtorek o 19 godzinie na nabożeństwa świętego Józefa, do świętego Antonia Padułańskiego, w różnych intencjach, jakie macie. I u tych intencji będzie odprawiona skutkowa msza, a każdą środę zapraszamy do nabożeństwa dla świętego Józefa. Jest nowy numer czasopisma Ave Maria, łaska захочем на читание, литературы. Очень важно, как мы стомно поглубляли свои веды. Только то, что мы ведаем, здесь доведались, почули, а как не стомно здесь наши веды узрастали, после этого будем узрастать сама наша святость, напевно, и наша вера. Тому так запрошаем, а усіх ювілярів, іменників, на його життя ми складаємо найлепше пожадання, Божого благословення, здоров'я усіх потребних нас на сьогоднішній день. И на бале всех святых коллектов, туда идеи, делайте, примите Божье благословение. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Видите все покои Христа. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на злугу душ снують по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангел Михаил, молися за нас. Сибил номер 279.